Сьогодні Всесвітній день вишиванки, 15-й за ліком. Його відзначають щороку в 3-й четвер травня, хоча свято не є офіційним. Ідею у 2006-му подали студенти і викладачі Чернівецького національного університету. Долучитися до акції міг кожен охочий. Ініціатива швидко набула популярності. І нині чарівний український стрій одягають дедалі більше людей не лише в Україні, а й по всьому світу. Цьогорічний день вишиванки присвячений етномузиці та екологічним проблемам.